Це спортивна зала економічного університету. Грає тернопільська галичанка Тнео Гац проти одеської команди «Хімік». Перша партія тривала 30 хвилин і завершилася з рахунком 33-31 перемогою тернополян. Перша партія затягнулася до рахунку 33-31. Дівчата вимучились. Ну, надіємося, що ще можна вирвати перемогу, але як воно буде, побачимо. Під час другої партії одесити вирівняли рахунок. Команда «Хімік» здобула перемогу з рахунком 14-25. Ми намагалися максимально виключити кількість помилок, які допустили вчора. Ну і з характером зіграли, я рахую. Це третя партія. На перших хвилинах гри «Хіміки» вириваються вперед. Одесити тримають першість протягом цієї партії і перемагають з рахунком 15-25. Четверта партія також завершується їхньою перемогою з рахунком 22-25. Помилок було декілька, і в прийомі ми сьогодні гірше зіграли, і свою подачу не подали. І я думаю, що на фоні вчорашніх емоцій ми виплеснули свої всі, ну, свій емоційний стан, такі щасливі були, і сьогодні трошки нам не вистачило психологічно. Світлана Лазорих, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.